вас добре відновився сон? І це не банальне питання. Тому що дослідження з мелатоніном показують, що якщо ти добре відновлюєш сон, навіть під час хвороби, от гостра фаза COVID-19, легеневе ураження, пацієнт знаходиться на ШВЛ, але в нього порушений сон. Ймовірність інтубації, інтубація – це вже ШВЛ, ймовірність смерті в нього різко зменшується, якщо в нього відновлений лише сон, більше нічого. Тому в мене звертання, якщо у вас хороший сон, скоріше всього, що ви легше значно перенесете. Відновлюйте все, що можете відновити, і пройде майже безслідно.